У день народження Олега Сенцова Євросоюз звернувся до Росії. Вони вкотре закликають звільнити ув'язненого режисера і вимагають зробити це негайно. Як ще у світі вітали українського політв'язня, розкаже Анна Макаренко. Одним із перших з днем народження Олега Сенцова привітав австралійський Мельбурн. Цю світлину зробили в університеті Монаша. Не забарилася з привітаннями і Європа, яка фактично від початку ув'язнення підтримує Сенцова і тисне на Росію, вимагаючи його звільнити. Ось і в цей день під опублікованим відео написали: ЄС і надалі закликає російську владу негайно відпустити Сенцова та всіх інших незаконно ув'язнених громадян України в Криму та Росії. З днем народження, Олеже Сенцов. Я прошу лідерів держав висловити підтримку Олегу Сенцову. Тільки разом ми можемо зберегти його життя. Місія США при ОБСЄ з реакцією не зволікала. Сьогодні ми приєднуємось до глобального заклику врятувати Олега Сенцова і вимагаємо від Росії звільнити його негайно. Так само, як і решту кримських політв'язнів. Відпустіть їх додому. Заради цього готові об'єднати свої зусилля і тисячі людей по всьому світу. Так за Олега Сенцова вболіває столиця Естонії Таллін. Тут напередодні пікетували російське посольство. А так Сенцова вітають українці у німецькому Штутгарті. Ми хочемо побажати тобі здоров'я, перш за все, сил та надії. Дорогой Олег, знай, что мы помним о тебе, мы гордимся тем, что ты делаешь, и мы верим в тебя. І нехай сам Олег Сенцов сьогодні цих привітань побачити не зможе. Всі ці люди сподіваються, їхні слова таки дійдуть до адресата, а всі побажання здійсняться. Анна Макаренко, Заман АТР.